Госпітальєрка Яна Зінкевич відправилася до Ізраїлю на другий етап реабілітації. Є надія, що закордонні медики зможуть поставити її на ноги. Яна вже змогла поворухнути пальцями ніг. Скільки знадобиться часу? Ніхто прогнозів не дає. Точно знають, що один місяць такої реабілітації буде коштувати 30-40 тисяч доларів США. Сама Яна дивиться у майбутнє позитивно. Налаштована виконувати найскладніші фізичні вправи, аби одужати і повернутися до руху. Більше того, після повернення планує відкрити клініку, де сама зможе допомагати таким же людям. Вже є і нариси, і дописи, вже не один блокнот списаний методиками, як саме робити, навіть там нотатки, на якій висоті що має бути, як краще робити то, на який день і так далі. Це називається вертикалізація. Тобто, на самом деле, це то, чого так довго ждала Яна. Її будуть ставити на ноги. І, звісно, це дуже болезненно, це тяжела процедура, це тяжела реабілітація, це робота на тренажерах, але Яна до цього готова, вона цього хоче.